Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. У Сумах внаслідок авіаудару загинуло подружжя пенсіонерів. Ще четверо людей поранені, зокрема діти. Ворог поцілив по приватних будинках. Про наслідки атаки більше знає наша Олеся Боровик. Вона з нами на прямому зв'язку. Олесю, руйнування серйозні і в якому стані потерпілі? Марина, глядачі, так, ми працювали на місці подій. Двоє загиблих – це подружжя. Йому 79 років було, його дружині 77 років. Шансів вижити в них не було, тому що це було пряме попадання керованої авіаційної бомби у їхній будинок. Від їхнього дому загиблих мало що вціліло. Ось ви бачите ці кадри, просто розкидані купи цегли, шмаття там із даху. На вулиці поруч. Це приватний сектор і пошкоджені внаслідок цього вибуху ще приватні будинки по цій же вулиці. В одному із сусідських будинків там і є четверо поранених, але в них більш мінно-вибухові травми, осколкових поранень не було. Є порізи від битого скла. Цей будинок уцілів, в ньому були двоє оці ж зі списку поранених. Це діти, хлопчик 8 років та дівчинка 2 роки. З ними все зараз добре, ми дізнавалися. Вже їх медики відпустили додому, але діти та їхні батьки дуже налякані. Загиблих не збільшувалося і так само поранених залишалися на цьому ж кількості 4, більше не зверталися люди. А зараз люди звертаються щодо пошкоджених будинків, коли на ранок, я ще говорила, що їх було 5 будинків та 4 автівки, то зараз ця кількість збільшилася, тому що там є по вулиці вибиті вікна, пошкоджені дахи, також до 20 ще будинків. З ними буде працювати штаб по ліквідації наслідків вже в понеділок, завтра, тобто з 11 години, повідомили в Сумській міській військовій адміністрації. Також буквально декілька хвилин тому стало відомо, що внаслідок нічної атаки росіян, це теж був удар кабами, але на півночі Сумщини, це Березівська громада, то там поранений підліток, хлопцю 15 років, в нього осколкові поранення спини та рук. Зараз він знаходиться в лікарні, дістають медики осколки. Марино. Дякую тобі, Олеся. Олеся Боровик про наслідки обстрілу Сум. Там двоє людей загинули і просто зараз на Сумщині, а саме на прикордоні, є загроза авіаудару. За даними повітряних сил, спостерігається значна активність ворожої тактичної авіації.